Роботи у прямому ефірі триває прямо зараз. Огляд економічних новин. З нами Едуард Караже, економіст. Вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Ну, давайте подивимось відеоматеріал, що нас очікує, а саме пенсіонерів. Подивимось і почнемо обговорення, будь ласка. За місяць перед президентськими виборами українцям підвищать пенсії. Так, соціальні виплати зростуть вже з 1 березня. Перерахунок відбудеться автоматично, а ріст складе 17%. Про це заявив віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Оновлення відбудеться з урахуванням рівня середньої зарплати і інфляції. Такий перерахунок зроблять вперше за останні 5 років. Виросте пенсія у всіх, хто її отримує. На оновлення пенсії уряд уже передбачив кошти у державному бюджеті. При цьому формула перерахунку пенсії не змінюються. Розрахунки будуть відбуватися за новим показником середньої заробітної плати, який враховує зростання зарплати в країні і інфляцію. Для проведення такого перерахунку пенсіонеру не потрібно спеціально звертатися до пенсіонного фонду. Наступного разу пенсію осучаснять з 1 березня 2020 року. Ми 1 березня будемо робити повний перерахунок пенсії для всіх пенсіонерів. Я думаю, що для нас, для всіх, це є величезним викликом, яким чином пришвидшити оці збалансованість самої пенсійної системи. Тому повірте, що ми про це знаємо, дбаємо і думаємо, яким чином це зробити. Відзначимо, що за минулі 10 років з 2009-го пенсія в Україні росла, але в доларах падала в міру ослаблення курсу гривні до іноземної валюти. Так, в 2009 році мінімальна пенсія становила 573 гривні або 74 долари США. 1 січня 2010 року соціальні виплати виросли і склали 695 гривень. Після цього їх підвищувало ще 4 рази протягом року, і в грудні розмір мінімалки склав 734 гривні або 93 долара. У 2011 році пенсію підвищувало 4 рази – з 750 гривень або 94 доларів до 800 гривень. У 2012 мінімальна пенсія індексувалася тільки один раз і склала 822 гривні або 103 долари США. Протягом 2013 року розмір виплат змінювався 2 рази – з 894 гривень або 112 доларів до 949 гривень або 119 доларів. З січня 2014 року по січень 2016 року рівень мінімального соціального забезпечення становив 1074 гривні або 42 долари США. Зростання пенсії почалося в кінці грудня 2016 року і склала 1247 гривень або 49 доларів. Ощасливили українських пенсіонерів і в 2017 році. Тоді мінімальна пенсія зросла до 1373 гривень. У 2018 році мінімалка виросла до 1497 гривень і склала в грудні минулого року 53 долари. Відзначимо, що після анонсованого підвищення мінімальна пенсія громадян України з 1 березня має становитиме 1751 гривню. Для того, щоб її отримувати, платник податків повинен мати мінімальний страховий стаж розміром в 15 років. Ну ось такі новини, начебто добрі новини, так? Ну давайте тепер поговоримо про них з економічної точки зору. 1 березня і для всіх пенсіонерів перерахунок на 20% плюс до кожної пенсії, так? Так. Ну, там не 20, где-то виходить чуть-чуть менше, но самое, скажем, главное то, что механизм прозрачен. Главное, что каждый сам себе может пересчитать, какая будет у него пенсия. И тоді, надо сказать, что это, в принципе, да. Украина не первая, кто это делает. Если не сказать, что во всех, то в большинстве стран мира, в очень многих, такой механизм существует. Вот единственное, что, мне кажется, как правило, это делается после первого квартала, то есть такой рост пенсии идет с 1 апреля. В тех странах, в которых я знаю, где такой механизм существует. Поэтому здесь, я думаю, ну, конечно, то, что выборы это где-то как-то повлияло, что сделали на месяц раньше. Вот. Но я думаю, пенсионеры от этого только будут счастливы. И самое главное, что этот механизм закладывает уже на перспективу вперед. То есть отменить его, поменять что-то вспять будет очень тяжело. С другой стороны, опять же, недостаток, какой мне кажется, здесь немножко как бы преждевременно идет рост пенсий для всех в одинаковых пропорциях.
Почему? Потому что мы это проходили всегда, нам всегда повышали и зарплаты пропорционально. В итоге получалось, у кого была минимальная зарплата и значительно высокая, все время расстояние между ними все время увеличивалось. Так. И тем самым одни были достаточно, скажем так, обеспечены, ну не скажем богатые, да, а те, кто были бедные, богаче, становились незначительны. И этот разрыв, это очень важно, что разрыв большой, такого быть не должно. Поэтому вот сегодня, как бы мне, как, на мой взгляд, пенсии еще неадекватны стажу работы, зарплатам, которые были. И сегодня есть, которые получают значительно больше, чем минимальная пенсия. И такой разрыв, когда сегодня будем одинаковые пропорции всем увеличивать, немножко преждевременно. Давайте почуем Олександра Охрименка, економіста. Він з нами скайпом. Олександре, вітаємо вас. Вітаю вас, вітаю. Почули думку вашого колеги, от Едуард Караже вважає, що неадекватна є пенсія, підвищення, власне, стажу роботи і таке інше. І ще один момент хотілося би від вас почути. Якщо перерахувати у пенсію у долари, то виходить, що з 2013 року вона знизилась на, ну, там приблизно у два рази. Я все правильно розумію? Ні, все правильно. Ну, що долари? Якщо навіть ви, ну, деякі перераховують в сало, перераховують в хліб, перераховують в гречку, ну, скажімо так, взяти пенсію 13-го року, ну і, наприклад, перерахувати поточну ціну сала. На сьогоднішній момент, ну, там приблизно, таки, десь від 10 до 12 кілограм менше виходить. Це якось пов'язано з економічним становищем в Україні після 2014 року? Ні, ну, звичайно, ціни зросли. Ну, ж, ну просто я кажу, що, звичайно, це якби такі умови показати, ну, ці ж сало їдять-то. Але ціна на сало значно зросла більше, ніж пенсія. Ну, теоретично, людина могла більше купити. Зараз менше. Ну, Олександр лукавит, потому что сало – тот продукт, который вырос в Украине за последний год больше, чем любой продукт питания, чем хлеб, потому что сало вырос, не потому что свиней, которые, скажем так, сало, да, породы, сальные породы, их стало значительно меньше, так как их долго выращивать, это экономически неэффективно, из-за того, что как бы сало на рынке стало меньше, поэтому цена выросла там чуть ли не на в 2 с лишним раза. Поэтому брать сегодня сало показатель по сравнению с пенсией немножко было бы неправильно, нечестно, как минимум. Можно брать другие продукты питания, гречку, сахар, хлеб, в конце концов. Да, так минус 4 килограмма. Да. Минус 4. Я не заперечу, что действительно там получается десь приблизно, ой, близко там, близко. Но минус 4 килограмма, теж минус. И плюс. Да. І хліб подорожчав, ну дивіться, хліб все-таки подорожчав. Ні, ну дійсно на сьогоднішній момент пенсія в нас маленька. І вона завжди буде маленька, тому що це солідарна система. Якщо вона в нас була персифікована, була, зразу говорю, тому що її ще не збирається навіть запускати, тоді б можна було б говорити про якусь соціальну справедливість, там, про пенсію. А соціальна вона завжди маленька. Пане Олександре, щодо справедливості, як ви вважаєте, повинна перераховуватись пенсія? Ну, скажімо, мінімалка збільшується на 20%, а велика пенсія, ну, давайте припустимо, пенсія в 3 или 4 тисячі гривень. А 16, а 20, а 80 тисяч гривень пенсії? Пенсія в 20 тисяч гривень теж повинна збільшитись на 20%. Тож, що ми отримуємо? На 4 тисячі гривень. Теж? Ні, ну, у нас так не збільшується. У нас знов таки, якщо навіть збільшується, збільшиться в сумі. Якщо, наприклад, ну, скажімо так, от пенсія на 500 гривень. 500 гривень додається, в кого була 2000, 500, в кого було 20. Це ж не 20%. Приділ, що це ви затронули таке питання, як так звані спецпенсії. Там спецпенсії буває який час, що не збільшують, а потім згідно рішення якось там того самого перераховують. Таке буває. Але, як правило, у нас пенсії навіть 20 тисяч, по-перше, дуже мало, страшенно мало. Вони не впливають на загальний стан. А по-друге, я б не сказав, що це великі гроші, чесно говоря. Я розумію, що хтось скаже багато. А людина, яка отримує, говорить, так що це за гроші? Так що це за ситуація? Ну, тож, ви хочете сказати, ну, скажімо, 20 тисяч таких пенсій небагато, але... Ну, вони є. Велика пенсія – це скільки сьогодні? Ну, дивіться, колись дійсно підняли 80 тисяч. Колись, коли голова господарського суду України вийшов на пенсію, він виходив ще по закону Кучми. І він дійсно була саме велика пенсія в радянському, ну, хотів сказати, радянському суді в Україні – 82 тисячі. Після цього, коли став уже Ющенко, потім я, Янукович, відкатили обратно і зробили йому пенсію всього-навсього 40 тисяч.
Ви скажете, багато. Але людина говорить, хвилинку, ну я, ну як сказати, коли, от, це ж не я, говорить, згідно закону, все по-чесному. Ага. Ну і там дійсно, згідно закону, він таку пенсію, ну, виходить, закон же не він приймав. І виходить, а тут, ну, з другої сторони, я ще раз говорю, що пенсії справедливих ви ніколи не знайдете. Навіть якщо, от, ну ви знаєте, військову пенсії більше. Так. Кожен вам військовий розкаже, що він ризикував своїм життям, а йому не доплачують. Кожен. От така ситуація. Добре, таке питання. Чи не здається вам, що це підвищення пенсії пов'язано з виборним періодом? Однозначно. Ні, от якраз 1 березня чисто під вибори. Ну, ви знаєте, 1 березня, 31 березня будуть голосувати, сказати, перший раз, скоріше за все, буде другий тур. Але дійсно це робиться, і причому звертаю вашу увагу, що дуже суттєве зростання. До цього зростання було дуже маленьке. Там 40-50 гривень, а тут 500 зараз. Це дійсно дуже. І саме цікаво, що з 1 липня буде зростання 54 гривень, не 500 уже. Вже знову таки мало. Тут теж така цікава. Ну я розумію, ні, ну фактично це і попередні керівники таке ж використовували, що перед виборами підвищували пенсію пенсіонерам. Так, таке було. Не скажу, що це щось нове. І це працює? Ну, тоді спрацювало. Давайте так, можу вам нагадати, ну, дуже далекий час, коли Кучма, перед, коли другий раз обирався, він дійсно, фактично, виплатив ще одну пенсію, ну, там, знайшли. І це дало йому можливість дуже, так сказати, ну, в першому турі він набрав дуже добре, другий – це спрацювало. Ага. Ну, пенсіонери саме активно голосують, розумієте, така ситуація. Молоді люди на пам'яті. Пенсіонери ходять, і там може спрацювати, що ну добре, хоч стільки допоміг, уже так і бить, він то може й поганий, але проголосує. Таке, на жаль. Почули вас. Дякуємо за ваш час. Олександр Рахимченко, економіст, був телефоном. Пане Едуарде, поясніть нам, будь ласка, ось таку ситуацію. Ну, бачимо ми, що у нас там невеликий економічний зріст. Потім ми розуміємо, що там великий дефіцит пенсійного фонду, великий, в мільярдах, там 150 мільярдів, так, чи більше. І тут плюс 20%. Ні, я розумію, що пенсіонери живуть дуже погано, їм треба допомагати і якнайшвидше. Але як все витримає економіка? Я можу вас удивлю, що рост пенсій буде способствувати розвитку економіки. Раз. И рост пенсии и развитие экономики неправильно, когда, скажем так, пропорционально. Потому что пенсии и размер зависят от средней заработной платы. Пенсии от официальной заработной платы, я даже так бы сказал. Потому что чем выше заработная плата, тем больше отчислений ЕСВ, а ЕСВ – это 78% пенсионного фонда. Поэтому может так произойти, что как сейчас в Украине происходит, ВВП растет там, на 3 с хвостиком процента, а заработная плата у нас средняя вырастает, там, минимальная вырастает в 3 раза за, буквально за последних 1,5-2 года, а средняя зарплата выросла в 2 раза, причем официальная заработная плата. Дальше давайте посмотрим, как мы считаем среднюю заработную плату официально. То, что попадает на карточки, да, грубо говоря, официальная заработная плата. Есть такая категория населения, как предприниматели, которые работают на упрощенной системе. У них нет заработной платы, они работают сами на себя, у них есть понятие доход. И вопрос, входит ли вот этот доход в расчет средней заработной платы? Я думаю, что он не входит, потому что это не заработная плата, и органы статистики всем по-другому это рассматривают. Если мы это тоже прибавим, если мы прибавим неофициальную, то есть нелегальную заработную плату, которая в конвертах доплачивается, то в принципе получается сумма значительно больше. Поэтому сегодня, как мне кажется, что если мы хотим, чтобы дефицит бюджетного фонда уменьшался, да, то, естественно, самый простой такой инструмент – это увеличить минимальную заработную плату. Конечно, это делать надо резко, там не в разы, а более того, что старт уже дан изначально был в 2 раза, да, естественно, что каждый раз база будет все выше, и поэтому процент увеличения, думаю, будет снижаться, но, во всяком случае, он должен быть постоянным. Это то, что может быть… Опять же, поповнити или уменьшити дефіцит пенсійного фонду. Ну, тобто підвищення навіть на 50 гривень у липні – це також непогана тенденція. Пенсії? Так. Так, звісно. Пенсії можна повищати, але, опять же, я дуже переживаю, щоб не було того механізму, який був когда-то, що всім повищаємо на одинаковий процент. Я с Александром не согласен, что у нас достаточно большое количество пенсионеров, которые получают и 6 тысяч, и 7 тысяч, и 12. Все депутаты Верховной Рады имеют как минимум 25 тысяч гривен пенсию.
Летчики-испытатели, конечно, их немного, у них пенсии больше 80 тысяч гривен. Есть бывшие военные, силовые структуры, представители, которых пенсия не маленькая, и есть другие источники дохода. Но поэтому очень бы хотелось, чтобы вот все-таки та часть, которая получает минимальную пенсию, как можно быстрее приближалась к тому уровню, который имеют средний и более высокий. И опять же, что еще мне так кажется, что пенсионеров будет меньше с каждым годом. Не потому, что физически их меньше, да, что их не станет, а просто те правила, которые введены, что нужен достаточно высокий стаж возрастной. Многие не попадают, скажем, даже все наши моряки, я так думаю, уже могут забыть про пенсию на сегодняшний, которые плавают под флагом, потому что они получают зарплату за границей, через офшоры, налоги в Украине не платят, и поэтому на пенсию они претендовать, как мне кажется, и морально, и всеми способами не имеют права. Эдуарда, а и вот вы кажете, что они не сплачивают... Пенсионный фонд. Они не платят ничего, ни копейки. Украинский там, пенсионный фонд. Вони ж заїжджають на там заправку, вони купляють хліб і тому так. Подібне. І в кожному товарі... Це те ж саме роблять всі громадяни України, які отримують офіційну заробітну плату, які відправляють гроші в пенсійний фонд, точно так же їздять на заправки, точно так же покупають товари, точно так же піднімають економіку України. Більше того, ми повинні самі забути, що бюджет должен дотувати пенсійний фонд. Це неправильно, це вынужденная мера. А то, что сегодня происходит, там 150 миллиардов, 110 миллиардов, те деньги, которые должны идти на экономику, на развитие, хотя бы крупные инфраструктурные проекты, да, создавать рабочие места, рынок потребления какой-то, фактически он сегодня проедается. Единственное, что как бы здесь может быть плюс, что пенсионеры, когда получают вот эти дотационные деньги, бюджета дотации для пенсионного фонда, они тут же их возвращают обратно. Они тоже потребляют лекарства в первую очередь, они самые дисциплинированные плательщики коммунальных услуг, и в принципе все равно оно как бы возвращается. Конечно, бюджет – это очень маленькая часть, косвенно, да, но в всяком случае малый, средний бизнес, те же самые олигархи, кто занимается коммунальными услугами, они как бы эти деньги получают, и будем надеяться, что будут вкладывать в экономику Украины, а не другие государства. Почули вас. Дякуємо. Едуард Каржи, економіст, був на студії. Невелика пауза, потім випуск новин, з яким вас ознайомить Алла Єсіна. Після новин авторський проєкт «Ні слова про політику». 18.10. Повернемось в студію.